В обласному центрі попрощалися із двома захисниками, котрі загинули під час виконання бойових завдань. Рятувала українських воїнів. Півроку медсестра з Хмельницького працювала в складі реанімаційної бригади на Донеччині. Про що мріє нині? Мобілізувалась заради помсти. Історія матері, яка пішла до війська після загибелі сина. Провести в останній путь 42-річного Миколу Лядецького прийшли рідні друзі-побратими. Він був стрільцем і сміливцем. Загинув під час виконання бойового завдання на Луганщині, розповідає виконуючий обов'язки командира роти, каже, разом прослужили понад рік. Він не боявся, він завжди брав на себе відповідальність, потрібно було йти, він йшов. Дуже важка втрата, справжній герой. І знаєте, мабуть, його героїзм підтверджує той вчинок, який він хотів зробити перед самою смертю. Це врятувати свого товариша, свого побратима, ризикуючи своїм життям. Товариш загинув в бою, не змогли забрати тіло товариша і пішла додаткова група для того, щоб забрати це тіло. І, на жаль, в цій групі був Коля, який загинув. Амінь, алелуя, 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 слава тобі, Боже! Інший герой, 24-річний Василь Ільєв, загинув в бою на Донецькому напрямку, каже військовослужбовець із позивним Джиммі. Називає Ільєва одним із кращих командирів взводу. Перший наш штурм, коли був, він в окоп прилітає граната, він накриває одного хлопця собою і, в принципі, таким чином як би, врятував його і своє життя. Ніколи не боявся витягнути пораненого. В нього залишилися батьки, старша сестра, наречена. От хотів виїжджати, вже одружуватись. Бо постійно підтримував з ними зв'язок, дзвонив. Обох воїнів поховали на Алеї Слави. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький. З плакатами та прапорами в руках хмельничани вийшли на 39-ту безстрокову акцію «Поверніть героїв додому» і пройшли мирною ходою вулицею Проскурівською. Як розповіла Суспільному одна з її учасниць Надія Годованюк, так вони хочуть наблизити визволення українців, які перебувають у російському полоні, та підтримати тих, хто чекає їх вдома. За словами Надії, вперше на акцію в обласному центрі містяни вийшли 19 серпня минулого року. Наступну заплановано на 19 травня. Наталія Капиця, медсестра відділення анестезіології та інтенсивної терапії Хмельницької міської дитячої лікарні, чергує біля пацієнта. Каже, немовля перебуває на апараті штучної вентиляції легенів і потребує цілодобового нагляду. Погодувала його, у нас вже прийшов час якраз годування. Поміряли тиск, ну і параметри поміряли. Медичною сестрою цього відділення Наталія Капиця стала понад 20 років тому після закінчення навчання, говорить виконувачка обов'язків завідуючої відділення Інна Стефюк. Вона не вибрала легких шляхів, вона прийшла сюди. Це таке важке відділення, тут треба мати не тільки навички, вміння, але бажання і людяність до цих дітей. Бо якщо ми не маємо, то ми не маємо права тут працювати. Працювати в лікарні Наталія Капиця мріяла з маличку. Розповідає про випадок із дитинства, який став вирішальним у виборі професії. Був момент, коли в нас топилася дитина і приїхали медики, це все на очах було дитячих, і надавали допомогу, дитину врятували. Ну, тобто це був переломний період для мене. У жовтні минулого року Наталія Капиця добровільно поїхала на Донеччину надавати допомогу українським військовим. Працювала, розповіла, в складі реанімаційної бригади. Заключалася робота в тому, евакуювати самих важчих поранених, так як це був реанімобіль. Перевозити хлопців з самими важкими травмами – це торакоабдомінальні травми, черепно-мозкові ампутації. Ну, тобто люди такі важкі досить були хлопці, але слава Богу, за півроку, скільки ми возили, всіх довозили. Рідним, каже Наталія Капиця, не одразу зізналася, що їде на Донбас. Вони не знали, куди я їду. Тобто я спочатку сказала, що я їду на курси в Дніпро. Ось. А коли я вже приїхала на першу ротацію через 3 місяці, тоді я сказала, де я була і що це було. Ну, шок, звичайно, був. На роботі ж знали про рішення Наталії, говорить старша медсестра відділення Ольга Шиманська. На даний момент в мене ще в гарячих точках ще 2 анестезістки. Наталя – 3. Я очікувала, що це буде. Знаючи Наталю і знаючи її любов до країни,
і до патріотичність. Я знала, що це вона зробить. Через життєві обставини медична сестра відділення анестезіології та інтенсивної терапії Хмельницької міської дитячої лікарні Наталія Капиця повернулася додому. Та каже, не виключає, що знову поїде рятувати українських воїнів. Стимул того, що ти вивез його і він залишився живий. Ти доклав зусилля до того, що людина має шанс на життя. У Міжнародний день медичної сестри 12 травня Наталія Капиця говорить про найзаповітнішу мрію. Мрію про нашу перемогу і мрію, щоб наших хлопців чим побільше вернулося живих звідти. І щоб був мир в Україні, і щоб наших дітей було світле майбутнє. Ярослава Антошевська, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький. Чи то 26-го, чи 7-го, я не пам'ятаю, лютого. Він в 6 годин ранку дзвонить: «Мама, я живий! Мама, я живий!» Мене те насторожило. В них на КПП в президентській бригаді напали, розстріляли хлопців. Він казав, що я цілу ніч у воді в підвалі лежав і відстрілювався. Щодня свій ранок Тетяна Павлюк розпочинає з кладовища, де рік тому поховала наймолодшого сина, котрий загинув на війні. Початок повномасштабного вторгнення застав жінку за кордоном. Ми були з чоловіком в Чехії, 24-го застала, позвонив старший син. Війна. Ми знали, що наш Яричок служить просто в армії, як солдат строкової служби. Дуже хвилювалися за нього. Але він писав мені: «Мамо, все добре», або кидав плюсик. Жінка каже, син всіляко намагався відмовити батьків від повернення в Україну. Я хотіла їхати додому, чоловік рвався також додому. Але Ярик сказав: «Не вздумайте, я не витримаю, якщо, не дай Бог, ви загинете тут». От він так все казав. «Мамо, не вздумай, доки я тобі не скажу, до тих пір ти не можеш приїхати». 5 травня минулого року жінка все ж повернулася додому. Ярославу, аби заспокоїти, пояснила, що везе йому автівку і її необхідно розмитнити. Але уже за декілька днів, 11 травня, солдат Ярослав з позивним «Архангел» поповнив лави Небесного легіону. 11 травня він мені написав 10:26: «Мамо, я тебе пізніше наберу, напишу. Я буду міняти сцеплення». Ну, то неправда, він не міняв ніякого сцеплення. І в 11:45 я набираю, він відсутній. І так, і в нього часи 11:47 зупинились на руці. І я запиталася, так, то було розстріл 11:47. Вони в Харкові, в Дергачівському районі, село Питомник. Його розстріляли з 10 метрів, з крупнокаліберного. Не згорені ладошечки були, але він був як живий. Одразу після загибелі сина мати вирішила мобілізуватись до війська, щоб мати можливість помститися загарбникам. Скоро буде рік. Після Яріка, через місяць, я вже була в частині. Навіть раніше, я 6 червня вже була в частині. Чоловік, він знав, що мене ніхто не зупине. І сини мене не зупиняли. Мене ніхто не зупинить. У пам'ять про полеглого сина Тетяна ініціювала перейменування вулиці на його честь у рідному селі. Ділиться найпершим, що зробить після перемоги. Якщо не буде вже окупантів нас, зразу ж вирушаю, де дитина загинула, де його останній подих, де те місце, щоб я впала на те місце. Розпитатися людей, подивитися, поставити там хоч якусь пам'яточку. І дуже хочу. Я дуже хочу, щоб перемога вже була. Дуже хочу. Валерія Ковальчук, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельниччина. Наталія Семенюк мешкає в готелі «Жовтневий» Хмельницького з 13-річною донькою та 4-річним сином. Хлопчика з інвалідністю просить не знімати. Минулого року, розповідає, втратила чоловіка, годувальника. Каже, Олександр на той час служив в Маріуполі і вважався безвісти зниклим аж до першого обміну полоненими. Тоді, каже, дізналася, що чоловік загинув. Був танковий бій, він отримав страшні поранення. Моєму чоловікові було 35 років.
Із її слів, чоловік протягом 2 років власноруч за свої гроші облаштовував помешкання в готелі з 2 маленьких кімнаток та крихітної кухні. Залишати цю оселю жінка не хоче, а виселитися з готелю, який орендує прикордонна академія, де Олександр працював 17 років, рекомендували до 10 травня цього року. Про це, каже, йдеться в отриманому листі. І зараз ми, як сім'я загиблого, ми нікому не потрібні. Такі ж листи отримали інші мешканці готелю. Наразі таких залишилося 53 родини зі 100, каже дружина військового Інна. Вона розповідає, переселятися їм з 2 дітьми нікуди. Військовий пенсіонер Павло Басюк показує платіжки за оренду та комунальні і каже, мешкає тут з 98-го року, за все платить щомісяця. За 20 років служби в академії житла не отримав і готель не залишить, попри регулярні рекомендації виселитися. Фактично кожен рік були ці проблеми. Виселяйтеся, ви не наш, хоч я військовий пенсіонер, інвалід армії 2-ї групи. Нам з цього готелю немає куди йти. Я тут прожила 16 років, у мене 2 дітей. Я точно звідси не буду виселятися. Пресофіцер прикордонної академії Іван Галкін каже, до кінця дії воєнного стану, плюс ще 4 місяці, людей з готелю не виселятимуть. Це не попередження, а це прохання. Натомість академія пропонує винаймати житло, так як роблять інші працівники, військовослужбовці Національної академії, які стоять на квартирному обліку, і отримувати грошову компенсацію за неотримане житло. Вікторія Іванова каже, залишиться тут і після перемоги, бо винаймати житло дорого, пропозицій мало, розмір компенсації невеликий. Вдова Олександра Семенюка каже, вона не військова, компенсацію їй не дають, доходи в жінки замалі, щоб винаймати квартиру. На черзі на житло, каже, стоїть і доки його немає, з готелю не виселиться. Готель академія винаймає за 1 гривню в місяць міської ради з середини 90-х років для проживання курсантів. Так вирішили депутати на сесії, каже заступник міського голови Василь Новачок. За його словами, вже тоді це був не житловий фонд. Тепер в готелі курсанти не живуть. Академія відчула, що їй, мабуть, доволі таки важко утримувати цей фонд. Якісь ініціатив про повернення його швидке, не швидке, в якійсь перспективі від Хмельницької міської ради до прикордонної академії не надходить. Світлана Поробок, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький. Сьогодні велопатрульні міста Хмельницького вперше у цьому сезоні виїхали на патрулювання. Інспектор Сергій Хіміч каже, у складі велопатруля 4-й сезон. Найчастіше порушення зазвичай йдуть, як і порушення громадського порядку, це куріння в заборонених місцях, вживання алкогольного пиття та перебування в стані алкогольного сп'яніння в громадських місцях. За словами інспектора, найбільше дивуються водії, коли їх наздоганяє велопатруль. Водії, які не вони знають, що велопіший патруль не буде доганяти автомобіль, а от велопатруль, вони забуваються про наше існування. І коли я вже бачу, вони порушили, і ми бачимо, вони порушили, ми нас доганяємо. І тоді їхнє здивування, коли велопатруль доганяє їх, зупиняє. Перший велопатруль у Хмельницькому з'явився у 2015 році, говорить начальник управління патрульної поліції області Олег Роу. Минулого сезону, каже, таких було 3, цього року удвічі більше. Ми зрозуміли, що цей вид патрулювання є дуже перспективним, це є велика мобільність, то велосипед може проїхати практично всюди. На даний момент, сьогодні у нас виїхало, як ви бачите, 10 поліцейських, це 5 повноцінних екіпажів патрульної поліції. Загалом обласний центр патрулюватиме 6 велоекіпажів, тобто 12 поліцейських, каже Олег Роу. За словами Хмельницького міського голови Олександра Самчишина, цього року з міського бюджету взяли 150 тисяч гривень на 10 нових велосипедів. Михайло Жило, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький. Ви дивитеся «Суспільне Хмельницький». Підписуйтеся на «Суспільне Хмельницький» у соцмережах.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.